Прикарпаття співпрацюватиме із Черкащиною. Угоду про соціально-економічний розвиток двох областей підписали регіональні очільники Михайло Вишиванюк та Сергій Тулуб. Передбачається обмін досвідом в торгівельній, науково-технічній, гуманітарній та культурній галузях. Нового партнера Івано-Франківщини найбільше цікавить тваринництво, лісообробка та енергозберігаючі технології. Прикарпаття у свою чергу наголошує на взаємовигідній співпраці у сфері охорони здоров'я та економічному розвитку. Це співпраця наших бізнесменів з бізнесменами Черкаської області. Це означає, що вони будуть мати підтримку на території Черкаської області в плані розвитку бізнесу. Наша делегація поїде на Черкащину, обов'язково запозичать, обов'язково знайдуть спільні точки співпраці. Ми не директора приватних компаній, наша справа – дати можливість людям співпрацювати. Спільна підготовка до святкування в наступному році 200-ліття Великого Кобзаря. Це ще одна мета візиту черкаської делегації. Її представники наголошують, хочуть ознайомити галичан із культурою свого краю, аби розробити спільні культурологічні заходи. Очільник Черкащини зізнається, його особиста мета – віднайти на Прикарпатті пам'ятки, пов'язані із Тарасом Шевченком. Дещо я взнав і дещо я побачив. Ну, по-перше, знаєте, чого ми приїхали сюди? Тому що мама Тараса Григоровича Шевченка – Катерина Бойко. А яким Бойко? Її батько. Він родом з цього краю. І нам це стало відомо. Хоча фахівці навколо цього ще, як кажуть, тупцюються. Під час зустрічі ще одну угоду про спільну взаємодію у майбутньому запропонував мер Канева. Пропозиція адресувалася міському голові Вікторові Анушкевичусу. Йдеться про співробітництво між органами місцевого самоврядування. Якщо влада бере свою ініціативу, ще проявляє разом з громадською організацією, повірте мені, наскільки це виходить народний рух от цих міст. І я думаю, що ми будемо один одному підказувати, допомагати. Багато чого є в одного регіону, чого немає в другого. І ми повинні, ну, почнемо з того самого святого. У нас є Шевченко, у вас є Франко. От ми об'єднаємося навколо цих двох постатей, і все остальне потім намалюється. Свій обмін досвідом керівники областей розпочали із обміну подарунками. Михайло Вишиванюк отримав портрет Тараса Шевченка та Кобзар. У відповідь подарував черкаському губернаторові велику художню картину. Оксана Середюк, Сергій Щочкін. Новини на Вежі.